Теж задовбався чи задовбалась, коли виключають світло і не можеш спокійно попрацювати, якщо працюєш віддалено вдома та ноутбук недовго тримає. Або ж не можеш використовувати свій ноутбук на повну потужність. Я тебе розумію. Саме тому герой сьогоднішнього огляду – TIGFOX T500. Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі CityTel. Приємного перегляду! Ємність акумулятора 500 Вт за годину. Номінальна потужність 500 Вт. Максимальна пікова потужність 850 Вт. Від мережі 220 Вольт зарядна станція зарядиться за 6 годин. Від однієї сонячної панелі потужністю 100 Вт за 8,5 годин. Так само, як і від автомобільного прикурювача. Теж 8,5 годин. Працює він надійно, без всяких проблем. Ми користуємось вже не перший місяць на магазині. І я неодноразово був врятований цією штукою, коли приїжджав на магазин зняти сторіс. Не було світла, вимкнули, і мені потрібно було щось рішати зі світлом. Я підключав софтбокс, який зараз там на мене світить зверху. Не буду його показувати в камеру, щоб не збити все, що розкладено. Підключав софтбокс, підключав ноутбук, тому що, ну, як я буду тестувати без живлення. І працював. Тому дуже вдячний цій штуці, вона мене не один раз врятовувала. В комплекті можна зустріти кабель для зарядки від сонячних батарей, блок живлення для зарядки від мережі, кабель для цього блоку живлення та шнури для зарядки від автомобільного прикурювача. Корпус виконаний з якісного та приємного на дотик пластику. Я порівнював з Блієті, то в TIGFOX мені пластик більше сподобався. Надійна та зручна ручка для перенесення зарядної станції виконана з металу та викликає довіру. Ну і, звісно ж, сам тест. Монітор, ноутбук, ще один ноутбук. Да, ось він підключений, дивіться. А і цей теж підключений, не хвилюйтесь. Мі... Ось тут воно все живиться від подовжувача. Так, Mi Band, мій робочий телефон. До речі, хочу замітити Fast Charge через нижній USB-A, той ще синенький. iPhone через USB Type-C заряджається, який теж дає швидку зарядку, причому до 60 Вт. Що мені дуже сильно сподобалось, ні, те, що вона компактна. Так, одразу зауважу, що блок живлення для зарядки зовнішній. Але подивіться, наскільки компактна ця штука. І я її брав з собою в різні місця. Давайте подивимось. Бодя, та ти що, перший день з цим світлом, відключеннями? Ну ладно, зв'язано. В принципі, якщо підключатись трошки, можна взяти з собою такий повербанк. То платить максимально потреби зарядки, то платить більше. І плюс, якщо в спортзалі виключить світло опять, нам не скучно, можна телек включити. Так що, в принципі, нормально. А, що в мене з собою ноут, я зможу пограти від нього. Ну що, впевнений, що вона достатньо компактна? Так, дійсно, її зручно, в принципі, з собою кудись взяти. Але, зауважу, я туди їхав на таксі. Але якщо їхати на транспорті, то буде не дуже зручно. В метро, тролейбусі чи трамваї тащити з собою цю штуку. Ні, якщо ви моць, такий пацанчик чи дівчина, то, в принципі, якийсь міцний рюкзак або просто в руках зможете принести з собою. Він не такий важкий, як багато його конкурентів. Тим паче, дійсно, на 500 Вт частіше всього сильно більше і важче, і набагато краще. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось це відео та цей девайс, тисніть вподобайку та діліться цим відео в своїх соцмережах. Не забувайте підписуватися на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Всім мирного неба! Не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Слава українській нації! І Російській Федерації. І під кінець я вирішив спробувати заварити каву в своїй капельній кавоварці. Це 500-ваттна кавоварка. Як ви вже зрозуміли з моїх слів, капельна. Просто засипаєте каву, наливаєте водичку, не забувайте підставити чашку. Тому що в мене колись таке було, дуже сонний був і забув підставити чашку. Ви уявляєте, що в мене на столі там творилось.
Ну, це вже таке. Ось. Ну і побачимо, чи зможу я випити кави від такої простої зарядної станції. Тому що, як ви знаєте, чайники споживають сильно більше, ніж 500 Вт. Так. І, звісно, смачненька кава. Смачна.